Більше 10 питань розглянули народні обранці на засіданнях трьох комісій обласної ради. Депутати обговорювали бюджет на наступний рік, забезпечення житлом пільгових категорій населення та зміни у календарних планах заходів. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Розпочали день засідань з постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Серед розглянутих питань найголовніше – бюджет на 2023 рік. Розмір прожиткового мінімуму на одну особу – 2589 гривень, розмір мінімальної заробітної плати – 6700 гривень, розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки – 2893 гривні. У цілому загальний ресурс обласного бюджету на 2023 рік складає 2,4 мільярда гривень, з них по загальному фонду – 1,8 мільярда гривень, по спеціальному фонду – 0,6 мільярда гривень. Тема бюджету на 2023 рік стала основною і в обговоренні ще двох комісій обласної ради. Зокрема, у сфері охорони здоров'я та соціальної політики він стане дещо меншим, аніж минулоріч. По програмі соціальної сфери – це підтримка воїнів наших, на жаль, підтримка сімей загиблих. В два рази буде збільшене фінансування по програмі. У нас є на дітей буде незначне збільшення теж фінансування по дітях-сиротах, дітях позбавлені батьківського опікунства. Усі затверджені питання будуть винесені на розгляд сесії обласної ради.